Hoş geldin. Dobra. Відкрива стойку. Софійка, стоечка відкрита, дід. Молодець. Софійка. Відкривай стойку, дід. Відкривай стойку, дід. І працюй серіями. Раз, два, раз, два. Там вона вже почала теж рухатися, так як Софійка. Я бачу. Ти бачила, вона почала теж рухатися, як Софійка. Працювали її. Доця. Молодець. Обчаги теж використовую. Обчаги прямо штука. По боках, пішла по боках, в неї ножки довші. Так, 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 так. Зблизилося два. Зблизилося два. Ще. Зблизилося два. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Є. Ну, давай, давай, працюй. Так, ще, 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 ще. Молодець. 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 Так, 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 дальше. Молодець. Yeah.